А хтось таке розкаже, чого нема ні в одній книжці, і ця комаха прокушує квітку тої шепшени, і на тій квітці вже росте такий наріст, який називається гала. І цей наріст є дуже лікувальний, він лікує різні онкозахворювання. Доброго дня вам. Доброго дня, вітаю вас. Я хотів до вас приїхати в гості. Знаємо, що ви вже багато років досліджуєте культуру гуцулів, а також займаєтеся травами. Насамперед варто сказати те, що ми говоримо традиційна медицина і нетрадиційна. І чомусь традиційна медицина – це є наші аптеки з різними пігулками, які роблять навіть у наших сусідніх селах. Пігулки одні й ті самі, тільки назва інша. Ми говоримо, що це дуже помічне є. Ну, але ця медицина традиційна, так звана, з'явилася недавно. А до того часу була медицина народна, і, власне, люди лікувалися тою народною медициною. І ця медицина була випробувана століттями, навіть тисячоліттями, бо ми знаємо давню Грецію, і ми знаємо тибетських монахів, і ще багато кого. Дивно якось, що останнім часом народну медицину ніби відсунули на задній план, хоча по сьогоднішній день її дуже широко використовують. Я вже займаюся травами багато років. Щось брав із книжок, а більше брав від людей, тому що я за фахом журналіст. Так було заведено, що, наприклад, я працюю в редакції у Кіцмані, чи в Путилі, чи в Новоселиці на Буковині, чи навіть у Верховині. Ну і маю завдання іти писати про доярку, чи про ланкову, чи про тракториста навіть. Ну і готую цей матеріал, нарешті, зарисовку. Ну і цікаво мені, що ця людина ще вміє робити. І тоді питаюся, кажу, скажіть, а що ви ще вмієте? А жіночка, наприклад, мені відповідає, а я ще вмію вишивати. А ну покажіть, якщо можна. Показує. А може ви десь маєте старі зразки? Показує. Щось вона мені подарує, щось я відмалюю. Тоді ще не було телефонів чи взагалі якоїсь відеотехніки. А іншу запитаю, що ви робите, я вмію співати, а я запишу ту пісню чи якусь легенду ручкою, бо немає інакше, як записати. А ще когось питаю, а що ви, а я зілля збираю. А як ви збираєте зілля, а де ви збираєте зілля, а яке ви збираєте зілля? Ну і та жінка чи чоловік мені розповідають, і я вже це детально записую, де і що. Намагаюся якось запам'ятати цю рослину. Люди в селах, вони знають народну назву. А нам дуже важливо, щоб була назва літературна, а ще більше латинська. Ну і таким чином я зібрав багато записів, зібрав багато замовлянь, голосінь, ворожінь і всякого іншого, молитви. Цього назбирав багато. Я за фахом журналіст, закінчив факультет журналістики і закінчив аспірантуру на кафедрі фольклористики. І коли прийшлося писати дисертацію, то вже в мене мала бути охоплена ціла Україна. Але Україна, яка була, не та, яка була на ті радянські часи. У мою дисертацію входила Курська, Білгородська, Воронезька області, Берестейщина, теперішня Брестська область, Бессарабія, теперішня республіка, так звана Придністров'я, Прясівщина, належить до Словаччини. Ну і як піти по селах,
збирати цей фольклор, це було теж складно. Чому? Тому що прийдеш до когось, жінка має роботу на городі, або чоловік має роботу. Ну і не завжди знайдуть можливість посидіти зі мною, поговорити. І таким чином я вдався до іншої методики, до такої, яку не використовують наші професори і студенти. Я собі їхав у міста, знаходив приміські вокзали, куди їдуть електрички, сідав там, а там людей маса. Ці люди їдуть у село, і хтось чекає електричку годину, хтось чекає дві, хтось чекає навіть чотири. І я тоді підходжу, питаюся, як у вас виглядав етикет український, які у вас були традиції, які у вас були звичаї, і туди також входили питання по народній медицині. Хтось на мене викричить, хтось з мене розсміється, що мені щось бракує, а хтось таке розкаже, чого нема ні в одній книжці, ні в одному архіві. І таким чином, на базі цього всього, я написав монографію, яка називається «Українська обічливість». І так воно йшло рік за роком. І всі ті записи я почав перечитувати, задумуватись над ними, використовувати. Дійшов до висновку, що, наприклад, тою рослиною можна то вилікувати. Але щоб цю рослину запропонувати комусь, як нею лікуватися, то я мусив спочатку випробувати на собі. Сталася така біда, захворіла моя мама на рак, і захворіла братова жінка на рак. Ну і ходив я всюди по знахарях, по лікарях, нічого не дало. Обидві померли. Ну і я собі думаю, ну та не може бути такого, щоб ніде не знайти ніякого порятунку. Шукав різне зілля. Наприклад, є шипшина, яку ми всі знаємо. Традиційно та шипшина навесні зацвітає, і прилітає така спеціальна комаха, і ця комаха прокушує квітку тої шипшини, і на тій квітці вже росте такий наріст, який називається гала. І цей наріст є дуже лікувальний, він лікує різні онкозахворювання, але його потрібно використовувати не на воді, а бажано на молоці, на свіжому коров'ячому молоці. Бажано навіть не тому, що ми в магазині купуємо, бо воно вже пройшло певні обробки. На Львівщині і на Буковині, і навіть у тих чорнобильських лісах росте такий гриб. У нас у Космачі його називають веселун, по Україні його називають панна, а взагалі то літературна назва того гриба – веселка. Той гриб виглядає так, як куряче яйце, коли він тільки молодий. І його можна назбирати в лісі, можна його їсти в сирому вигляді. Він має смак такий, як речка. Але якщо той гриб настояти на горілці, бажано, щоб та горілка була первак, а ще бажано, щоб та горілка була домашня, а не магазинна підробка. Але можна його настояти на меду, можна його настояти на оливковій олії. То виходить чудова настойка, якою можна лікувати різні онкозахворювання. І разом з тим можна лікувати інші недуги. Наприклад, тиск, наприклад, печінку і так далі. І я пробував людям рекомендувати цю настойку цього гриба. Люди лікувалися, і було так, що брали від одної недуги, а несподівано виліковували іншу недугу. І коли, наприклад, п'ятеро-шостеро людей з різних кінців повідомили мені, що от вони щось таке вилікували,
чого я не знав, то я вже тоді придивлявся, чи дійсно цей гриб може вилікувати ще ту недугу. Але сталося так, що пробуючи цю веселку, я подумав, що було би добре до цієї настойки додавати ще якийсь компонент, би давав добру реакцію, і ще би був кращий результат. І таким чином я спробував робити так, щоб цю веселку пити настойку, з'їдати шматочок гриба і запивати цією галою на цьому кип'яченому молоці настойки. Треба собі просто взяти горня звичайне і галу, якщо вона велика, то поділити на дві частини, а якщо вона мала, то на одну частину, і цю галу укинути в те молоко, і щоб вона собі настоялася, ну, десь може півгодини або як, і тоді випивати разом із цим грибом. І це давало дуже добрий ефект. Останніми роками тої гали не так багато вже у нас у горах. Разом з тим є такий будяк, називається татарське зілля, і тим будяком також можна лікувати різні онкозахворювання, але та гала дає добрий результат ще й на геморой. Гриб веселка найкраще лікує різні простудні захворювання, незалежно від віку, чи то мала дитина, чи то доросла людина. Його найкраще вживати для профілактики, пити цю настойку найкраще десь на протязі місяця, двох місяців, якщо, наприклад, почати у листопаді пити, то ви вже можете мати повну гарантію, що до квітня-травня ніяка хвороба простудна, ангіна чи щось інше вас не вчепиться. Таке саме можна говорити про інші рослини, але, наприклад, цей гриб веселка, він занесений до Червоної книги, як і ряд лікарських рослин, які занесені до Червоної книги, насамперед зозулинці, які починають зникати в Карпатах. Я не можу пояснити, чому на сьогоднішній день ми маємо масові зростання зозулинця плямистого, а звичайного зозулинця, який дуже помічний чоловікам, немає. Пробував не тільки чай, а взагалі якесь лікарство. Якщо робити, то краще, щоб було задіяно декілька рослин, які можуть добре взаємодіяти, і тоді виходить набагато позитивніший ефект. І це можна взяти, якщо лікувати простудні захворювання, то тут обов'язково бажано дати листя подорожника, цвіт бузини, можуть бути і ягоди. З бузини можна робити з ягід різне варення, джеми, навіть вино. Ці захворювання дуже добре лікує підбіл. Якщо нема листя підбілу, то можна використовувати квіти підбілу, які ми називаємо мати і мачуха. До цього компоненту бажано додати трішки буквиці. Це є така рослина, яка поширена в нас у Карпатах. Ну, а якщо взяти заспокійливі рослини, то тут уже обов'язково йде і глід, і м'ята йде, і лаванда йде. Варто сказати, що багато людей жаліється на різні серцеві недуги, то в наших горах зростає наперстянка, ну а м'ята персева має ще свою другу назву м'ята серцева. Вони дуже добре доповнюють наперстянка і м'ята перцева серце
можна лікувати як ягодами глоду, так і цвітом глоду, який на наших теренах називають кашка ще подекуди. Любе лікарство, яке ми готуємо, то варто додавати ягоди шипшини, але якщо взяти, подумати про наявність вітамінів, то обов'язково вітамінний чай треба робити із кропиви, бажано з листя. Вітамінний чай входить до цього шипшина, як я вже сказав, входить лід, входить до вітамінного чаю рослина кульбаба, бажано, щоб було листя з кульбаби. Вітамінний чай можна доповнити подорожником. Якщо я роблю чай, то там входять різні складники, і входять ягоди, входить кора, входить коріння, входить сама трава. І є такі рослини, наприклад, як дика морква, яка добре лікує нирки, то дика морква використовується в основному тільки насіння. Але нирки дуже добре лікує, і нам усім відома квасоля. Коли ми збираємо урожай, квасолю вилущуємо, залишаються стрючки, і ті стрючки дуже добре впливають на нирки. Велику користь приносить довколишнє середовище. Наприклад, люди, які мають проблеми з диханням, їм дуже корисно перебувати хоча б по кілька годин на день у сосновому лісі. Дуже цікаво, що ми можемо взяти весною, набрати соснових шишок, а в нас у Карпатах можемо набрати шишок із смереки, ці шишки взяти, пересипати цукром, поставити на вікно. Вони на вікні там пуск як сік, і тоді той сік можна собі злити в окремі банки і використовувати як ліки від простуди для дітей, а ці шишки залити горілкою доброю, і хай воно побуде десь біля місяця, і тоді у вас буде дуже смачний лікер, який люблять смакувати наші жінки. Є така рослина, яка має в нас у космачі назву галаган, і навіть люди мають клички такі шпицнамени або прізвиська Галаганючини. На Запорізькій Січі цю рослину також називали галаган. Вона називається калган по-російськи, а по-українськи називається перстач прямостоячий. І цей перстач прямостоячий має такі невеличкі корінчики, які легко навіть дістати руками із землі. Воно росте на таких місцях вологих. Галган легко настояти на горілці. Він дає дуже позитивні результати. І дуже позитивні результати дає родіола рожева, яку гуцули називають золотий корінь. Родіола рожева має добрий смак, родіола рожева має добрий колір, але мусимо підкреслити, що родіолу рожеву не варто вживати людям, у яких порушена, бодай трішки, нервова система, бо воно дуже впливає і ще більше збуджує. Хаменарій – це є нам усім відомий іван-чай, і приїжджають машини, і цей чай, іван-чай, квіти з цього іван-чаю масово збирають. Мушу зазначити, що іван-чай, квіти смачні, і той чай смачний, але в основному зільники травознаї використовують листя, яке ферментують, щоб зробити той іван-чай. Що не варто в прибережних смугах, там, де їде транспорт, збирати будь-які лікарські рослини чи гриби, бо ви собі не принесете користь, а принесете тільки шкоду. І мушу ще зазначити, що якщо ви хочете мати добре здоров'я, гарне, і хочете лікуватися вдома, то
обов'язково треба знати, що коли збирати. Ранньою весною або пізньо восени ми збираємо коріння. Квіти збираємо тоді, коли вони цвітуть. Наприклад, у нас у Карпатах була традиція, що квіти треба збирати на Івана Купала. Ви підіть, подивіться на наші полонини, на наші луки, що там твориться. До Івана Купала вже там усе перецвітає. Тому треба все збирати тоді, коли воно починає цвісти. Дуже корисно збирати листя з смородини, навіть листя з вишні, деякої груші чи деякої яблуні. Дуже корисно збирати ранньою весною, коли вона відстає кору верби, кору крушини ламкої, кору осики, кору дуба, бо тоді, коли вже наступить літо, ця кора не має тих лікувальних властивостей, цю кору не так просто відібрати від того гіллячки, з якої ми хочемо її взяти. І так само дуже корисно збирати ягоди, поки вони не обмерзли, наприклад, ягоди. Коли перший приморозок почався, то тоді варто збирати ягоди із шипшини, бо коли вже підуть добрі морози, то ті ягоди вже перемерзнуть і воно все втрачається. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Thank you.